Привіт, друзі! Я Ірина Берлодян, практикуючий бухгалтер, і ви на моєму каналі «Життя бухгалтера в Польщі». Сьогодні я знімаю для вас продовження двох попередніх відео про те, як шукати роботу бухгалтера в Польщі і про резюме. Хто їх ще не бачив, поверніться і обов'язково подивіться перед цим відео. Там я детально роз'яснюю, чому на ринку молодших бухгалтерів така велика конкуренція, ділюся своїм досвідом, як я шукала роботу, і даю пораду, як знайти свою першу роботу в Польщі. Плюс в другій частині розказую багато нюансів про резюме саме для Польщі. А зараз ми перейдемо вже від теорії до практики. Будемо створювати резюме двома способами і висилати його конкретному роботодавцю у форматі PDF. І не забуваємо підписуватися на мій канал, ставити лайки та коментувати це відео. Приклади резюме я висилатиму тільки найактивнішим підписникам. Поїхали! Як я вже говорила в попередніх відео, що резюме треба вмістити на одній, максимум двох сторінках. Власне, існує кілька способів скласти резюме. Перший спосіб – самостійно, в Word чи в якійсь іншій програмі, яка вам більше подобається. І другий спосіб – то через креатор, яких дуже багато в інтернеті. І платних, і дармових. Зараз я покажу вам спосіб, як це зробити через креатор, бо на початку я багато експериментувала і врешті зупинилася на креаторі на сайті Pracuj.pl. Чому на ньому? Бо хотіла одразу відправляти резюме з сайту роботодавцям і ще розмістити там же його, щоб компанії могли самі мене знаходити. І ще там були симпатичні шаблони самих резюме. Отже, входимо на сайт cv.pracuj.pl і бачимо дармовий креатор CV. Резюме можна зробити за допомогою трьох шаблонів. Класичного, студентського, там де, якщо ви ще студенти, маєте мало досвіду праці, і технічне CV, то для тих айтішників, інженерів різних. Тому я зараз буду показувати вам все на прикладі CV класичного. Якщо ви бачите, тут з правої сторони можна вибрати шаблон. Якщо А, то він буде так виглядати, якщо Б, то буде такий шаблон, С, Д, Е. Також можна змінювати різні кольори. Якщо вам не подобається чорний, то можете синій, зелений, коричневий зробити, вибрати. Якщо ви вже визначилися з тим шаблоном, який ви хочете, то можете натискати «Далі», і програма вас перекидує вже внутрі цього креатора. Тут зверху треба залогінитися буде, тобто треба буде створити профіль на сайті Pracuj.pl, внести сюди свій пароль і логін, і потім вже ви будете з допомогою цього креатора робити тут своє резюме. Вибачаюсь за мою українську, трохи притормажую, бо ще переводжу з російської, української, ще ці польські слова мені лізуть в голову, тож в наступних відео, сподіваюсь, то буде краще, але трохи потерпіть мою українську. Отже, тут дармовий креатор. І коли ви залогінилися, ви вже будете робити то CV, і воно буде висіти на сайті Pracuj.pl. Тут можна покроково це робити. Перше, що ми заповнюємо, це дане підставове. Тут можна перше, що зробити, з лівої сторони, то додати своє бізнесове здєнче. Тобто фотку свою в бізнес-стилю. Я собі сама стала
вдома сфоткалася в такому в окулярах, піджачку і додала то фото. Але можна, ви знаєте, я вже говорила, що можна не показувати свої фото, і тут так натискаєте, і не буде видно його в вашому резюме. Тут з правої сторони видно, як буде в результаті виглядати ваше резюме. То резюме я робила ще коли була в Україні, ще знаходилася, і експериментувала, і робила таке резюме. Зараз у мене потім було вже друге резюме, яке я вам після креатора покажу. Але коли ви отак робите, показуєте здjęcia в CV, то воно з'являється тут з правої сторони в тому резюме. Далі ви вносите своє ім'я, назвісько, фамілія і ім'я, дату народження, хочете, можете додавати чи не додавати. Тут, якщо ви розкриєте, то вони навіть пишуть, що ти мусиш додавати, що не мусиш. Ну, якісь тут підказки існують. То дуже просто робити, і складнощів у мене не було. Місце замешкання Польська, Варшава, Мазовецьке. По поводу замешкання, то ви можете, звичайно, якщо ви ще знаходитеся в своїй країні, то вказувати, що то Україна, але я би не рекомендувала то робити. Ліпше, якщо ви здальні, то вказати все-таки Польська і орієнтовно те місто, де будете шукати працю, бо з мого досвіду було так, що просто не дзвонили мені вони, і я вказувала Польська. Тут дані контактові. Ви своє записуєте, імейл автоматично підтягується, бо ви вже його зареєстрували в своєму профілі, номер телефону вказуєте, натискаєте тут «Перейдіть далі» і проходите до заповнення досвідчення. Тут теж я хочу показати, що можна в будь-який момент змінити вигляд вашого резюме і спробувати по-іншому, як воно буде виглядати, те АБЦД, шаблони різні. Також можна все тут змінити. Прийдемо далі і побачимо, що тут ми мусимо внести всю інформацію про свої попередні місця праці. Вказуєте окрес, становисько, księgowa. Тут є, якщо клікнути, буде видно, як то все заповнюється. Я вже розповідала, як описувати свої обов'язки, які виконувала на попередньому місці праці, і вказуєте тут стільки, скільки вам потрібно. Можна додати позиції і так додавати всю інформацію. Потім йде викшталцення, то освіта ваша, вказуєте свої університети, які мови знаєте, школення, курси, сертифікати. Можете тут сертифікати, до речі, а можете там, де викшталцення, як вам більше подобається. І та позиція «Твій профіль заводовий», ви вказуєте свої сильні сторони, то, що я вам розповідала, як заголовок. Тут відображається, де під фото буде видно і буде кидатися в очі HR, то найголовніша інформація у вас, яку HR прочитає, і чи схоче далі продовжити читати чи ні, буде залежати від тієї інформації, яка буде тут написана. Далі проходимо
і нажимаємо на третій крок. Тут записуємо свої умінності, що вмієте, які програми знаєте. Симфонія, Excel, там різні, я вказала, 1С. Стосовно 1С, я потім вже зрозуміла, що можна ліпше його ніде не писати, бо більшість польських роботодавців, вони не розуміють, що це за програма і для чого ви її написали. Тому тільки якщо бачите в вакансії, що вони потребують 1С, щоб ви знали, то тільки тоді її додаєте. Якщо ні, то польські програми вказуєте і все. Тут різні заінтересування, лінки, можете, тут навіть написано, що тут можете свої лінки з Фейсбуку вставляти, що ви хочете, щоб у вас знав роботодавець. Також тут згода на підтвердження даних особових. Це дуже важливий такий момент, і таку клаузулю треба тут додавати, бо без неї роботодавці не можуть ні відкривати, ні читати, ніяк не обробляти ваші дані, тому треба її заповнювати. Я про неї потім більш детально розповім. Натискаємо далі, і тут вже все. Твоє резюме готове. Бачите, справа видно, як воно буде виглядати, і можна що зробити? Можна його скачати, по BHCV натискаєте, або і він буде як плік PDF на своє урządzenie. Я не хотіла по ітогу тут ще через те цим користуватися, тому що під кожну вакансію я хотіла міняти своє резюме. Тут не дуже зручно. Тут і роботодавець, якщо ви натиснете, щоб тут це удоступніш працедавцям профіль, буде бачити тільки таку інформацію і не підстроїш її під конкретного працедавця. Тому по ітогу я не користалася тим креатором і не розміщала тут своє CV. Але тут ще є така можливість записати CV в конче. І воно буде тут Працюй.pl, і коли ви схочете відправляти роботодавцю своє резюме, то воно буде вже всередині цього профіля, і можна буде вибирати конкретне то збережене резюме. Отже, як креатором робити резюме я вам показала. А зараз я вам покажу, як робити самостійно резюме в файлику. Після того, як я поігралася з креатором, то зрозуміла, що хочу врешті зробити самостійно резюме, яке можна буде коригувати і яке буде більш наглядним. Спробувала робити його в Word, не вийшло, так як я бачила його в голові. І я навіть відправляла його роботодавцям, але відгуків не отримала. Тому врешті-решт зупинилася на програмі PowerPoint. В ній вийшло в мене за допомогою фігур і кольорів виділити головну інформацію так, щоб неможливо було відкрити резюме і не захотіти мене запросити на співбесіду. Тож переходимо до складання резюме в цій програмі. Отже, я вам буду показувати все вже на готовому файлі, який я зробила, і назвала його Ірина Барлодян. Так і раджу робити вам, щоб воно гарно виглядало, коли ви будете висилати роботодавцю. Щоб в PowerPoint зробити файл, ви можете натиснути Microsoft PowerPoint Presentation, або зробити так, як я вам покажу в кінці цього відео, і щоб я могла вам вислати цей плік, і ви могли його вже редагувати, і потім висилати вже його вашим майбутнім роботодавцям. Тож, заходимо в цей плік і бачимо от таке резюме, яке
я по ітогу зробила на останню вакансію, коли вже подавалася для праці в великим бюро рахунковим. То була вже третя моя праця в Польщі, і я вже зробила ось таке резюме. На початку, коли я ще вордовський документ висилала своїм роботодавцям, то там було 2 сторінки, але по ітогу я зрозуміла, що треба все на одну сторінку зробити. Перше, що це, як я вам говорила, заголовок. Ви пишете, хто ви така, чи такий, що ви вмієте, яку маєте освіту, ваші сильні сторони тут описуєте. Якщо людина HR це прочитає, йому не сподобається, вона не буде далі читати. А якщо добре все напишете, то HR піде далі і буде читати, хто ви така далі. Тут вказуєте досвідчення, ваш опит, досвід роботи. І я тут виділила, що то в Польщі я працювала як księgowa, канцелярії до рази податкового буку. Описала тут кратко, що я тут робила. Головне, тут видно, що я вже робила як самодільна księgowa на упрощенці були ті клієнти і зі спілками ЗОО. Також фактури, різні рапорти я робила, księgowała wyciągi bankowe, оборотно-сальдові відомості, вмію з нею працювати, різні декларації висилала. Потім описала, з якого періоду до який в Україні я працювала як księgowa. Звичайно, як вам вже казала, то я не вказувала такі вакансії, де я працювала головним бухгалтером, фінансовим директором, бо не księgowa і молодша księgowa. Нікого це не цікавить і тільки відлякує працедавців, що ви багато робили на Україні. Якщо ви на księgową і молодшу księgową, то вам треба довго працювати на одній фірмі, старатися, і та інформація буде зайва. Я ще, щоб вмістити все на одну сторінку, я зробила так, що вибрала 3 головні фірми, де я довго працювала, і описала кратко головне, чим я там займалася на цих фірмах. Яку мою освіту? Написала свою академію економічну і в Варшаві, і в Одесі, яку скончила. Написала, що курс księgowości скончила, і написала, що я вмію, що знаю приписи, закони рахунковості, право податкове, що вмію програми, якими володію PowerPoint, Google Docs і все таке. Друге, ключове, основні мої умінності, я з правої сторони добре описала, які знаю програми. Які мови, які я знаю, я тут виділила так, щоб було дуже наглядно за допомогою зірочок. Тут я також свою фотографію і прізвисько вказала, свій мейл, номер телефону, де знаходжуся. Так, програми SAP, Optima, 1С я коли висилала тим своїм працедавцям, то я її видаляла. Excel, PowerPoint і все таке. І головне, що треба вказати, що я виражам згоди на przetwarzania даних особових для потреб, niezbędnych до реалізації процесу рекрутації згодні з розпорядженням Парламенту Європейської Ради Унії Європейської. Можете взяти, як у мене тут то написане, а можете
Деякі працедавці, вони вказують, що конкретно треба написати, яку клаузулю. То клаузуля так називається цей абзац тексту для роду. Вони свою вказують, де конкретно треба вказати назву фірми, для якої ви даєте дозвіл на користування вашими даними. Ще деякі хочуть, щоб ви вказували, що конкретно на одну співбесіду чи на всі співбесіди. Ну, я в основному тільки то писала і більше нічого. На мою думку, цього достатньо. З цим резюме мене запрошували багато працедавців, я ходила на різні співбесіди, і більшість тих, хто відкрив моє резюме, вони вже запрошували мене одразу на співбесіду. Тому я вважаю, що це резюме дуже ярке і яскраве. І воно кидається в очі, що ви вмієте, ваші дані, і можна швидко зрозуміти. І навіть коли ви друкуєте на папері чи друкується роботодавці, воно гарно виглядає. Зараз я вам показала це резюме. Ще раз нагадую, що висилати я його буду тільки тим, хто напише мені не Viber, ні SMS, нічого, а тільки на почту, яку я вкажу під цим відео. І тільки тим я буду висилати той шаблон. Ось. А зараз я вам покажу, як це резюме преобразувати в PDF-файлик, який вже треба буде висилати до працедавця. Мені подобається для цієї цілі той сайт I Love PDF. Входимо в нього. І тут можна вибрати, що конвертувати ви хочете. Хочете PowerPoint в PDF? Натискаємо «Вибрати по PowerPoint файли» і шукаємо, де у нас той файл. Он тут, вибираємо і натискаємо «Конвертація в PDF». І все, він його вже преобразував, скачати. Він його скачує нам в побране. Входимо в побране, вирізаємо собі його тут, вставляємо в монтаж тут. І у нас вже буде два файлика, один в PowerPoint, а один в PDF. От я зараз покажу, як він буде виглядати. Нагадую, що цей PDF треба обов'язково робити, щоб не з'їжджала ваша інформація. І коли будуть друкувати ваш файлик роботодавці, щоб він завжди гарно виглядав. Ось так буде виглядати ваш PDF-файл, який ви зможете вже відправляти роботодавцю. А як це робити? Зараз я вам покажу на сайті Працюй.pl, на прикладі цього сайту. Отже, що треба зробити, щоб вислати резюме? По-перше, ви повинні зайти на сайт Працюй.pl і залогінитися під своїм паролем і логіном. Потім знайти вакансію, на яку ви хочете відіслати своє резюме. Тут в цьому резюме написано «Аплікуй швидко». Коли ви натискаєте, то ваше резюме, яке є в базі, воно одразу відсилається до працедавця. Але я не хочу зараз, щоб це було, і тому
я хочу сама своє резюме вислати, тому я тут натискаю «Редагувати» і зберігаю в цьому місці те резюме, яке я хочу, щоб відправлялося, коли нажимаєш, аплікуй шибко. Натискаю «Змінлю одволай там плік» і тут вибір з мого конту. Можна вигенерувати CV з моєго профілю, можна вибрати з моєго конта або вибрати з комп'ютера. Я натискаю тут, бо я хочу з комп'ютера. І тут натискаю темплік, який я вже згенерувала. Бачу, що Ірина Баралдян з'явилася тут. Тут у мене ім'я назвісько і номер телефону, імейл. Хочу залончити відомість. Можна тут відомість до працедавця. Чи можна своє щось написати, або можна залишити так, як генерує то програм. Шановні панство, відповіді на оголошення рекрутаційне, заміщене в порталі Працюй.пл присилам своєї аплікації. Можна залишити так. Я взагалі так залишала, нічого від себе не дописувала. Бачимо, що буде висланий мій плік на вакансію кишенькового бюджет-рахунковим, фірма CDG Finance, Яна Павлова, Роніча, Мокото. Ми натискаємо «Вишлі формуляр», так як я його вже підкріпила, і він автоматично висилається. Але перед тим, як висилається, працедавця хоче ще уточнити деякі питання. І тому вони пишуть, яке твоє досвідчення на подобному становіску. Ви вибираєте, яке ваше досвідчення. У мене то від 10 до 15 років. Вскаж потім твоєго толцення, яку маєш освіту. Я маю вище магістратуру, магістр-інженер. Яке твоє очікування нетто? Скільки ви хочете після сплати податків? Я, наприклад, таку хочу заробітну платню отримати. І роботодавець розуміє, коли ваші питання прочитає, він ще до того, як відкрити ваше резюме, якщо, наприклад, зарплатня, вони нижче дадуть, чи у вас замалий досвід, чи ви, може, хочете з дому працювати, то вони навіть не будуть дивитися ваше резюме. А якщо їм все підходить, то вони подивляться і відкриють вже ваше резюме. Як це ж відбити розмову репутаційних? Хочеш приїхати до них в офіс, хочеш онлайн ту розмову чи по телефону. Хочеш з ними порозмовляти на співбесіді. І ще питання, коли можеш зачинити. Якщо ти вже не працюєш, можеш от зараз, можеш за місяць, якщо відробляти треба, якщо вже довго працював на останньому місяці праці, то там 3 місяці треба відробляти, тому ставити так, як хочете. І висилаємо відповіді. Висилаємо відповіді. І тут ще раз запитую вас про Pracui.pl. Може, ти хочеш, щоб твоє резюме було видно на сайті Pracui.pl висилати чи ні. Якщо не хочеш, то помінь, натискаєш і за хвильки вже розумієш, що твоє резюме zostało вже вислане до працедавця. І тут вам показуються ще якісь схожі вакансії, куди ви можете ще заапліковувати. Тобто вислати своє резюме. Ви, щоб побачити, вислали чи ні ваше резюме, ви можете війти в вашу пошту і побачити,
до створення аплікації до працедавця. Клікайте до листа, який прийшов до вас від Працюй.pl, і бачите, що тут написано: Ірина, працедавця отримав твою аплікацію. Получив достарчено. Тобто моє резюме вже вислане, і вони вже його отримали. Але вже коли роботодавець відкриє ваше резюме, то вам прийде ще один лист і буде написано, що така-то компанія в такий-то час відкрила ваше резюме. І ви вже зможете спокійно собі розуміти, що вам може хтось подзвонити в найближчий час, і ви повинні прийняти дзвінок і підготуватися, звичайно ж, до такого дзвінка. Ще хотіла вам показати, як долучити при висилці плік з листом мотиваційним, але не вийшло в мене, бо щось комп'ютер треба перезагрузити. Але тут, коли ви долучаєте своє CV, ще буде одне поле, де файлик з листом мотиваційним треба загрузити і потім вислати все одразу. Як робити лист мотиваційний, я покажу трошки пізніше. А зараз вам покажу, як буде виглядати лист від працедавці, бо така велика вдача, і в 3 годині в понеділок таке щастя, і отворили мій лист, і одразу працедавця навіть читає вже моє резюме. Я навіть роботу зараз не шукаю, але мені посміхнулася вдача. І тут видно, що яка фірма, яка вакансія. Тут CTG Finance, і о 15:13 минуту тому він отворив мої аплікації. Зараз буду чекати вже від нього дзвінка. Ще хочу вам показати, що тут існує історія ваших аплікацій, куди ви висилали ваше резюме. Якщо зайдете тут в свій профіль, тут є мої аплікації. І коли ви клікаєте тут «Моя аплікація», видно, що сьогодні я відправляла в бюро рахункового разом з вами своє резюме, і тут статус «Отварта». Хочу вам ще показати своє резюме на англійській мові, в Word, найперше, яке я створила, і завдяки якому я пішла працювати до компанії Schneider. То я зробила по приколу. Моя вчителька, я приїхала коли до Польщі, то я ще онлайн почала займатися з дівчиною англійським, щоб розговоритися. І вона мені запропонувала створити зі мною резюме і перевірити мої помилки. І я так і зробила, і вже коли була ярмарка вакансій, то я відправила на ту вакансію, яка мені сподобалася, це резюме, і по приколу мене запросили одразу на співбесіду. І наступного дня, коли я пройшла співбесіду, готувалася я і на англійську мову, і на польську, писала такі шпаргалки для себе і пройшла онлайн цю співбесіду, то встроїлася вже працювати. А взагалі я не збиралася ще висилати це резюме, бо я не була впевнена ще в своїх силах, тільки пішла вчитися, початок року, ще дуже багато чого треба було зробити. Але ось таке було саме перше у мене резюме ще на 2 сторінках, в Word, і якось так.
Ще хотіла вам розказати і показати, як я писала лист мотиваційний на своєму прикладі, але, на жаль, я не знайшла. Я все видалила, і історію своїх висилок, і все повидаляла. Думала, що воно мені вже буде не потрібно, але я вам покажу, що в Гуглі можна лист мотиваційний написати, взор задарма до побрання. Буде дуже багато різних лінків цього приводу. Я перший зайшла і бачу, що тут вже є шаблончик. Зараз вам розкажу кратенько, що там треба робити. Ви можете в Word, я робила також в Word, його прикріпляла разом зі своїм резюме, але потім не в Word, я його теж в PDF-формат перетворювала і писала там трошки про себе, де я живу, ім'я, назвісько, прізвище, номер телефону, адрес ще раз, і на яке становисько я хочу йти працювати, назва фірми. Звичайно, цей лист треба обов'язково під кожну вакансію писати. І ви пишете, що шановний пані така або панство, тут ви вказуєте, до якої фірми, адрес цієї фірми, з вакансій берете і з приємністю аплікує на таке-то становисько. І пишете трошки про себе. І описуєте, що ви можете для цієї фірми зробити. І чому ви вважаєте, що саме ви будете добре справлятися з цією роботою на цій вакансії. І розказуєте ще, трошки вам треба ще почитати про цю вакансію, про цю компанію, щоб зачепити в цім листі, написати, що ви про них знаєте, що саме до них ви хочете, і що ви вмієте, яка у вас кваліфікація, і що ви дуже хочете з ними зустрітися і просите пригласити вас до себе на співбесіду. На кінці цього листу пишете з поважання, ім'я і назвисько. І багато різних тут шаблонів є, тому якщо ви пошукаєте, сядете в Word, зробите, то можете спокійно висилати. Але я кажу, що висилала, робила, тратила багато часу на це, але потім зрозуміла, що це не мій варіант і взагалі перестала їх писати. Сьогодні ми з вами добре попрацювали і разом зробили резюме, а також відправили його роботодавцю. Показала я вам, в якому вигляді приходить відгук від компанії і який лист приходить, коли компанія його відкрила. Також, як конвертувати файл в PDF і скачати його. Розказала, як створити і як прикріпити мотиваційний лист. І ще обіцяла вам в попередньому відео розповісти про різницю пошуку праці в Польщі і в Україні. Але хотіла, як завжди, коротко розказати і не вийшло. Як почала писати, зрозуміла, що зроблю окреме відео в найближчий час. Нагадую, що буду висилати тим, хто захоче, ці два своїх файли резюме, які я вам сьогодні показала, на польській і на англійській мові. Але для цього потрібно буде обов'язково підписатися на мій канал, написати коментар і відправити мені саме мейл. А в темі мейла написати резюме і вставити підтвердження, що підписалася і написала коментар. Всім па-па!